Мої вітання. В студії є Олександра Литинська. За народними прикметами, коли влітку залишає болото та літає полями перед ясною й теплою погодою. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, вівторок, 27 червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході цього дня очікується хмарність із проясненнями на більшості території без опадів. Термометри вночі фіксуватимуть 15-17 градусів, у денну пору – від 23 до 28. Малохмарно буде на півночі, на Чернігівщині та Сумщині слід чекати нетривалих дощів. Температура повітря протягом ночі 17-18, денний максимум – біля 26 тепла. На сході показники на кілька позначок вищі, у нічний час в межах 18-19, а в денну пору до 31 вище нуля. Очікується слабка хмарність, на Харківщині трохи дощитиме. У південній частині малохмарна погода так само буде в супроводі нетривалих опадів, і температура повітря теж досить висока, плюс 19-20 вночі, денні показники триматимуться біля 30-32. Ртутні стовпчики в Криму будуть в межах від 18 до 21 вночі. У світлу пору доби термометри фіксуватимуть 28-31 вище нуля. Безхмарне небо опадами відзначитися не повинно. Над центральними областями хмаритиметься з проясненнями. За прогнозами, мають бути нетривалі дощі із грозою. Нічний температурний мінімум – плюс 17, у день максимум на термометрах становитиме 27-29 градусів. Клову вважається однією з малих річок Києва. Завдовжки вона 3 кілометри 200 метрів. Назва бере початок від давнього слова «вологість». Клов починається поблизу Арсенальної площі, а біля вулиці Фізкультури впадає в річку Либідь. Місцевість Клов отримала назву саме через наявність там річки. Але побачити цю водойму на поверхні землі неможливо, бо на початку ХХ століття її сховали в колектор. І далі про погоду. Тож, у столиці та на Київщині синоптики прогнозують хмарність із проясненнями, часом у супроводі дрібних дощів. Середні показники на термометрах цієї ночі – плюс 18-19, температурний максимум у світлу пору доби – 26 градусів, вітер західний – 50 метрів за секунду. І на цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії в Одесу.